Голова ОСББ Ярослав Антонов веде нас до багатоповерхівки в одному з мікрорайонів Тернополя. Каже, внаслідок атаки росіян 20 серпня вибуховою хвилею пошкодило вікна на сходових клітках. Вибуховою хвилею десь порядка 15-16 вікон в 6 під'їздах було, десь виважило, з рамами виломало, так як будинку вже 74-го року, відповідно, не треба було якоїсь дуже великої потужної хвилі для того, щоб вони вилітали. Але попередній прильот, тоді трошки меншими втратами обійшлося, тобто 6-й під'їзд, там декілька, 3-4 вікна на той період вибило. Ну, при цьому взриві якось постраждали всі 6 під'їздів, деяких під'їздах 2-3 вікна, в деяких 4-5. Вікна у квартирах мешканців будинку цілі, каже Ярослав. Так як вони за віком молодші, відповідно, вони вже зовсім іншої конструкції, менш вразливі до вибухових хвиль. Одразу після вибуху звернулися в поліцію, аби ті зафіксували пошкодження. Патрульна поліція приїхала, зафіксувала факт пошкодження майна нашого будинку. Відповідно, сьогодні були представники житлово-комунального управління, теж описали. Загалом Тернопільська міська рада поки що отримала 4 звернення про пошкодження майна. Комісія міськради зможе оцінити збитки після того, як правоохоронці завершать слідчі дії. Про це повідомили у прес-службі установи. Нагадаємо, вчора, 20 серпня, о 3-й годині ночі, росіяни влучили в резервуар із паливно-мастильними матеріалами промислового підприємства Тернополя. Пожежу гасили 12 годин. Аби дізнатися, чи не потрапили в землю шкідливі речовини, держекоінспектори відібрали зразки ґрунту на території підприємства. Відібрали контрольну і фонову пробу для порівняння, і аналізи будуть до 10 днів. Тому що земля має підсохнути, якщо вона волога, вона, відповідно, тоді починаємо аж робити аналізи. А будемо тільки ті робити показники, на які ми маємо уповноваження і на які ми дозволені. Нафтопродукти точно будуть, а далі будемо бачити, що там буде виходити. Відібрано по всій площі, де було ураження. І плюс контрольна чиста проба. Також через пожежу в повітрі зафіксували перевищення вмісту хлору. Сьогодні вміст шкідливих речовин зменшився, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Якщо ми вчора говорили про перевищення хлору в атмосферному повітрі від 4 до 10 разів, то сьогодні ми говоримо про 2,5 рази і тільки у двох точках. Ці точки знаходяться поблизу нашої водойми в місті Тернополі. Це природне явище, тому що водойма знаходиться в більш низькій частині міста і хлор зв'язується з водою, тому така концентрація і є. В іншій частині міста, в інших частинах міста, а також в селах, які прилеглі до міста Тернопіль, концентрація хлору в атмосферному повітрі, а також соляної кислоти вже або в нормі, або приходить до норми. У питній воді, розповідає Оксана Чайчук, шкідливих речовин не виявили. Богдана Савицька, Тарас Бурик, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.